Двоє чоловіків загинули під колесами вантажівки поблизу села Лемеші Козелецького району. Подробиці ДТП. 20 тисяч гривень за півтора дня назбирали чернівці для 71-річного Леоніда Рябченка, який останні 3 місяці жив на вулиці. Хто більше наловить риби? Поблизу села Дніпровське Чернігівського району змагалися рибалки з інвалідністю. Доброго вечора, четверга. Новини на ЮА Чернігів в ефірі. Діна Вонг працює для вас. Наша команда зібрала всю актуальну інформацію про події цього дня у Чернігові та області. Поліція вирішує питання про обрання міри запобіжного заходу водієві, який збив 2 людей у селищі Лемеші Козелецького району. Про це ЮА Чернігів повідомила речниця поліції області Юлія Ковтун. Загиблі – водії вантажних автомобілів. Зупинилися на узбіччі, щоб відремонтувати одну з машин. Обидва загинули під колесами іншого вантажного автомобіля. Деталі у сюжеті – Альона Макаренко. Дорожньо-транспортна пригода сталася на трасі Чернігів-Київ в селі Лемешівка Козелецького району близько 12:30. Тут на узбіччі зупинилися 2 фури, з них вийшли водії, аби відремонтувати одну з машин. В цей час в напрямку столиці їхала інша вантажівка. За попередньою інформацією, її водій заснув за кермом і збив обох чоловіків. Обидва загинули на місці. Поруч з місцем ДТП живе Ніна Залозна. Каже, самої аварії не бачила, бо була в будинку. Такий баба! Ну, я вже привикла до такого всього. Ні, я думаю, треба вийти щось тут. Я вийшла, ніде нікого не було. Водитель медленно вийшов з машини і пішов туди. Я тоді виглянула, один чоловік лежить, тоді дивлюся другу. Показується, це 2 водителі колесо несли кудись і стояли там, а він їх ударив. Ну, це так тут публіка розказує. Загиблі чоловіки – з Козельця 94-го і 63-го років народження. Водія вантажівки після аварії забрали до поліції. І зараз інформація перевіряється з причини того, що водій цього вантажного автомобіля заснув за кермом, автомобіль стало тягнути в правий бік, і він практично зчесав по цих фурах, по цих вантажівках, зачепивши цих 2 водіїв, які в результаті і загинули. За словами речниці поліції області Юлії Ковтун, зараз вирішується питання про обрання водієві міри запобіжного заходу. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб». Водієві загрожує від 5 до 10 років за ґратами. Альона Макаренко, Олександр Поліщук. Новини на ЮА Чернігів. Першого кандидата у народні депутати від Чернігівщини зареєстрували учора, 5 червня, Центральна виборча комісія. Кандидат – самовисуванець від 207-го виборчого округу Юрій Дячук. За даними з офіційного сайту Центрвиборчкому, Юрію Дячуку 27 років. Народився він у селі Шелестово на Харківщині. Наразі живе у селі Черешеньки Коробського району. Має вищу освіту, тимчасово не працює. Він керівник обласної громадської організації «Справи молодих», безпартійний. Юрій Дячук балотувався від 207-го виборчого округу як самовисуванець і на позачергових парламентських виборах 2014 року. Нагадаємо, 207-й виборчий округ охоплює Новгород-Сіверський з районним центром включно, Городнянський, Коробський, Корюківський, Самойнівський, Сновський, Сосницький райони. Сьогодні на позачерговій сесії Іванівської сільської ради депутати проголосували за виділення коштів на співфінансування проєкту «Медіатека. Простір дає місце кожному». Нагадаємо, грант на будівництво мультимедійного кабінету від Міжнародної організації з міграції відділ освіти виборов у конкурсі серед майже 200 учасників з усієї України. Ціна проєкту – 1 мільйон 112 тисяч гривень. Головна умова – співфінансування 50 на 50 із місцевим бюджетом. Для цього було потрібно погодження депутатів громади. На сесії 30 травня питання виділення коштів не підтримали. 4 червня позачергова сесія, яку попросили скликати майже 100 місцевих жителів, не набрала кворуму. На сьогоднішньому засіданні зареєструвалося 18 депутатів. Єдине питання порядку денного про співфінансування проєкту вони підтримали одноголосно. Термін реалізації проєкту передбачався із 1 червня по 31 грудня. Це для того, щоб запустити і налагодити роботу медіатеки.
От. А сама підготовка, самі ремонтні роботи, закупка техніки, тендери – це все планувалося зробити до 1 вересня. Тобто, щоб 1 вересня було урочисте відкриття і вже потім цей простір почав працювати на громаду. 20 тисяч гривень за півтора дні назбирали чернігівці для 71-річного Леоніда Рябченка, який останні 3 місяці жив на вулиці. Ініціатором збору коштів став Антон Горін, до якого приєдналися інші містяни. Антон роздрукував фото чоловіка та пішов шукати на залізничний вокзал, де той ночував. Знайшли його у лікарні. Із Леонідом Рябченком та чернігівцями, які вирішили допомогти пенсіонеру, спілкувалася Олександра Денисенко. Чернігівець Антон Горін їде на вулицю Слобідську. Там на нього чекає Вікторія Маківка, яка зібрала пакунок для хворого чоловіка, який зараз перебуває у лікарні. Телефони потребувалися, я приготувала, може виберете щось. Що. Домашня пастика є, трошки митку приготували. Ну, хотіла такі речі, якісь такі, тенісочки, рубашечки, такі речі, такі першої необхідності. Вікторія каже, згодом хоче передати для чоловіка ще деякі речі. Він же в лікарні, там ще буде посуд потрібний, це все є, є новенькі, я все підготую, підлаштую. Чоловік, для якого Вікторія зібрала пакунок, Леонід Рябченко. Йому 71, зараз він у кардіологічному відділенні 2-ї міської лікарні. Розповідає, із першою дружиною та сином не спілкуються, із другою цивільною дружиною стався конфлікт. Тож останніх 3 місяці, як каже сам, жив на 2 вокзалах. Чернігів. Нежин, Чернігів. Там переспав, електричка переспав. Днем у Чернігові, на ніч на Нежин. Утром у 5 часов в Снежин, 5:28, Снежин на Чернігів, ну і тут. Ну, Дарностаєвка туди, ну там вокзали закриті. Так это. Вот. У мене одежа була, все. Ну, цигані на коло ТБ, коло автовокзалу украли. Ну і остався я. Білі брюки, кросівки, навіть фуражку забрали. Змінний одяг для чоловіка до лікарні принесла Ольга Муржак. Ну, принесла, щоб в больниці було хоч немного, що так, на замінку. А там уже по возможності такі штани принесемо і, відповідно, що обувь принесемо. Ну, то. Чим зможемо, тим, звісно, поможемо. Антон Горін, який став ініціатором збору коштів для пенсіонера, розповідає, дізнався про нього із соцмереж та вирішив розшукати. Для цього поїхав на вокзал. Роздрукував фото дідуся кольорові і пройшовся по всім людям, які там працювали, навіть зайшов до директора вокзалу Чернігівського. Вона сказала, так, ми допоможемо, а потім в нашій групі одна дівчина написала, що він уже в цій лікарні лежить. До лікарні Леонід Рябченко потрапив у понеділок ввечері, говорить завідувачка кардіологічного відділення 2-ї міської лікарні Марина Сиводід. Швидка забрала чоловіка з вулиці, де йому стало зле. Стан його стабілізувався, так більш-менш. Він пройшов лабораторне дообстеження. Також зробили дообстеження ехокардіографії, тобто зі серця, рентген легень. Є проблеми зі сторони не тільки серця, а зі сторони легень, тому що знайдено вогнище праворуч, і хворий потребує подальшого дообстеження, ну і відповідно лікування. За словами Марини Сиводід, чоловік залишатиметься у лікарні не менш ніж тиждень. За цей час Антон та інші волонтери планують знайти йому житло. За півтора дня вони назбирали 20 тисяч гривень. Ми назбирали суму для того, щоб оплатити його лікування і в подальшому знайти для нього житло. Сума ще росте. Дякую всім, хто допомагає нам. Я дуже радий, дуже. Спасибо, Антон. Большое спасибо. Олександра Денисенко, Роман Репа. Новини на UA Чернігів. 6 чоловіків з інвалідністю сьогодні змагалися у риболовлі. Кидали вудочки на затоці Дніпра поблизу села Дніпровське Чернігівського району. З'їхалися рибалки з Трисвятської Слободи, Гончарівського і Маліюк. Що спіймали, дивіться у сюжеті Дар'ї Янушкевич. Перша риба, хоч маленька, ми її відпустимо, зараз, мабуть, нехай пливе, вона підростає. Так розпочався ранок Сергія Авраменка з села Малійки. Година очікування, чоловік дістає першу рибу і відпускає її. Каже, у чоловічій компанії не рибали в 30 років. Такої рибалці я вже перший раз за, не знаю, років за 30.
як на візку, я на таких рибалках і не був. Що, а в дитинстві, я ж кажу, у нас риби раніше було стільки, що пішов корзиною просто, взяв, наловив риби на суп. Часом рибалить зі своєю донькою Євгенією. Сьогодні вона поруч з татом. Мене навчив папа рибалити. Я досить давно, десь 2 роки, 2 чи 3 роки назад першу рибу спіймала. Ну а сьогодні рибалка, першу рибу піймала і більше не рибалиться. 30 років тому востаннє на річці рибалив і 44-річний Сергій Шарута. Компанії нема, сам я не їжджу, як було декілька чоловік, щоб з'їздити, то я б залюбки. Мені пощастило, 2 штучки спіймав поки що. На рибалці я був останній раз в школі, а сьогодні 5:30 виїхали ми сюди. Вудочки і снасті для риболовлі чоловікам надав організатор змагань підприємець Сергій Гофрик. Згадався один випадок, коли там років 3 назад в довжику є платне озеро, ми вивезли одного інваліда на колясці. Коли він зловив першу рибу, риба була велика і була дуже така радість в нього. Ми це сиділи, згадували. Спершу воно хотіли зробити як змагання між інвалідами. Потім, коли ми сьогодні зібрались, так все спланували як змагання. Але зібрались, люди перший раз ловлять на фідер, не знають, не вміють. Тому ми вирішили просто ловити в один підсак. Одна большая плотва. В основному вся плотва. От хороші, крупненькі плотвички. Одним з перших зловив рибу 18-річний Микола Бацман з Гончарівського. Каже, риболовлю полюбив нещодавно. Раніше не любив, а це їздив з татом на рибалку і так сподобалося. Так тепер його майже кожного дня витаскую, щоб поїхати на рибалку. Вчив рибалити хлопця його тато. Він рибак з 30-річним досвідом. Перший раз виїхав, і я йому показував, як насадити черв'яка, як зняти рибу, коли клює, коли треба втягувати. А далі він сам. Таких людей мало можливостей, так, як у здорових. А це трохи відволікає від буденності, і надає наснаги. Приманка. Приманка у нас каша. Каша зварена тут, я вам сам состав не можу розповісти, але тут я знаю, що є горох і різні добавки спеціальні для риболовлі. Ну і звичайний опариш. Пробуємо на опариш. У мене, на жаль, сьогодні ще не було. Покльовки були, але я жодної рибини не витягнув. Ще сподіваюся, витягну. Мені більш подобається те, що хлопці мої наловили. Дар'я Янушкевич, Дмитро Руденко. Новини на UA Чернігів. Чернігівський футбольний клуб «Десна» не продовжив контракти із 6 гравцями. Після першого сезону в українській прем'єр-лізі команду покинули півзахисник Михайло Козак, захисники Тимур Парцванія, Андрій Слінкін, Дмитро Немчанінов, Сергій Люлька та нападник Михайло Сергійчук. Про це його Чернігів розповів прес-аташе «Десни» Олександр Шевченко. За його словами, гравців, з якими не продовжили контракти, замінять інші. Сьогодні клуб підписав контракт на 2 роки з вихованцем київського «Динамо» Владиславом Калітвінцевим. Таким був цей інформаційний день у Чернігові та області. Завтра вмикайте наш канал о 7:00 та дивіться «Ранок» на UA Чернігів о 7:30 перший випуск новин. Дякую, що провели свій день разом із нами. Приємного вам вечора, бережіть себе і до зустрічі завтра.